Ще раз всім доброго дня. Я радий з тим, коли ми завершуємо театральний сезон, тому що на завершення театрального сезону дається дуже багато часу. Час проходить під час театрального сезону, і ти весь час в напрузі тому, що відбувається, і дуже важко його розпочинати тоді, коли театр був у відпустці, приходить з відпустки, не проводилась ніяка робота, коштів немає, треба їх відшукувати, шукати, значить, для того, щоб розпочати театральний сезон. Але з тим всім, всі негаразди, як кажуть, позаду залишаємо. Надіємося на те, все, що буде добре в нас у 83-му театральному сезону, що він буде, можливо, не гіршим, а кращим, ніж був 82-й театральний сезон. Ми приступили до роботи вже з серпня місяця, приймали участь в концертній програмі про урочені Дню Незалежності. Ну а на протязі місяця вже працюємо над новою постановкою «Земля» за Ольгою Кобилянською та інсценізацією «Василька». Представили Борислав Бринишин, режисер Андрій Романченко. Художник-постановник, у виставі зайнятий майже весь творчий склад, такий весь творчий склад театру. Ось. І на сьогодні, значить, ми, готуючись до відкриття сезону, значить, чим завершили сезон, тим і розпочнемо. Розпочнемо сезон, значить, останньою із прем'єр «Кохання в стилі бароко», яка завершувала нас 82-й театральний сезон. Не так. За 19 числа вересня колектив театру буде приймати участь у фестивалі «Коломийське представлення», так він називається? Так. З виставою, з п'єсою «Лавина». Ну а далі, звичайно, відкриття театрального сезону 19-20 жовтня, прем'єра «Землі». Далі в нас 23 числа, 9-й фестиваль комедії «Золоті оплески Буковини». В цьому році буде 9 колективів приймати участь разом з нашим театром. Ось, буде відповідно, значить, нові театри, які вперше будуть приймати участь у цьому фестивалі. Це і Черкаський театр, і Закарпатський театр, які вперше будуть приймати участь у нашому фестивалі. Журі, звичайно, значить, те ж саме буде, як я вже завжди казав, і буду казати, значить, ми познайомимо вас у перший день відкриття фестивалю з членами журі. Тому що, пам'ятаєте, минулому році, значить, ми обговорювали одних членів журі, а були зовсім інші. Тому час до 23-го ще є, значить, він не короткий, значить, все, що може статися, значить, тому всіх членів журі оголосимо перший день фестивалю. Подальше наша робота складається з основою підготовки до новорічно-різдвяних свят, до святкування ювілею 150-річчя Ольги Кобилянської. Тим чином воно буде відбуватися. Зараз складається план, значить, роботи, значить, на святкування днів Ольги Кобилянської. Колектив театру, напевно, побуває і за кордоном в Румунії з постановкою нашою, з п'єсою «Ольга». Думаємо, що в нас теж саме відбудеться тиждень роботи з п'єсами, ті, які в нас в театрі в репертуарі, і з новою виставою, п'єсою «Земля». Також за цей період ми ще побуваємо на фестивалі в Хмельницьку, розпочався теж театральний фестиваль. Початок листопада місяця, ми туди їдемо з нашою новою прем'єрою «Кохання в стилі бароко». Ось. І будуть заплановані гастролі вже на сьогоднішній день у місто Львів. Не знаємо, як ще в нас вдасться, значить, з Тернополь, Івано-Франківськ. Тому що в Івано-Франківську зараз продовжуються ще роботи, значить, капітального ремонту там в них. А в Тернополі те ж саме, ще не затверджено до кінця, завершується до цього року, значить, гастролі і місто Тернополь. Тому ось такі новини,
до половини сезону, скажімо, до новорічно-різдвяних свят. Новорічні різдвяні свята, як зазвичай, ми готували, будемо так, і буде, інтермедії, будуть відбуватися репертуарні вистави, буде нова казка для дітей. І приступимо до нової роботи, про яку вже розкажуть вам більш конкретніше Людмила Іванівна, скрипка. Ось. І на основі із того всього, що, з чим ми йдемо у 83-й театральний сезон. Господарські роботи, які у нас проводяться, вони незначні. Ну, хотілося б мені сьогодні дещо наголосити на ті речі, коли державні мужі, виступаючи навіть на каналі ТРК, мені здається, було інтерв'ю таке, коли сказали, що театру дали 8 мільйонів гривень, значить, на ремонт театру. Цього, на превеликий жаль, ще не відбулося, але ми маємо таку надію, що воно може відбутися колись. Ось. Але на сьогоднішній день капітальний ремонт, ми як знаходилися в тій стадії ремонту, так і ми і знаходимося. Ну, звичайно, все своїми силами, що ми можемо, готуємося до підготовки відкриття сезону. Значить, само собою зрозуміло, підготовка до зими йде своїм ходом, своїм заключенням договорів. І все інше, значить, ну, на сьогоднішній день можна сказати, що відсотки на 70 ми вже готові, значить, до зимового періоду. І маємо надію, що все буде добре і що ми зможемо щомісячно працювати з репертуаром і зустрічати в нас у театрі глядачі. Прошу, якщо до мене є якісь запитання, то прошу, якщо ні, то Людмила Іванівна.